Класною трансляцією почав. А чат не запустив? Який я хороший. Робочий стіл, диск С, файли. Де він тут є? В файлах. О, шипчат. Згадав, як завжди, в самому кінці. Треба запустити шипчат. Що таке? Як вони там? Угу. Вона каже, вимила штанов на те, щоб стати чергу по гуманітарки. Пішла на гуманітарку, блядь, а там роздають обувь, ну, типа дівчатам, типа оці, як сапоги стріпухи. Угу. Типа на платформі, каблук на 15 сантиметрів. Вона каже, блин, це я повинна зимою в цьому ходити? Так, телеграм поки тут виключаємо. Так, тут запустилося. А? Не поняв. Чекай, чат на мушу налаштувати, бо ж забув. Щоб бачити, хто мені пише. Я кажу, все запустив і завжди як забув про чат. Ну, типа, я. Недовго настроюється. І хвилинки. Ссылки потикати та й все. І Трово запустити. І все. Угу. Так, я тут. Він може сходити отут сюди. Я так вже давно туди хотів сходити, подивитися, що там є. Там, де то дерево таке на горі росте. Там, де ці. Ні. Туманники. Ну, сука. Ой. Я тебе вбивав, ти знову вбивав? Чорт. Ой боже, який противний моб. Ядом плюється.
Чому ти заряджаєш арбалет, як я тобі вже включив бомбу? Диви. Я понял. Ну не я винуватий, то все воно. Ой. Гори, гори, ти гарно гориш, я знаю. А. Все. Помянем. Та то він розуміє, що нині його чекають дуже довго все оце херня. Так думаю, я не хочу цього. Так, а що ти, куди ти хотіла мене відправити? В Ноїнграді, да? Типа чи в Веліні? Чи ти говориш за Скелетілін? Ага, бачу. Бачу, 7 котів. Угу. А ти хочеш, щоб я туди зараз сунувся? То, що я таке люблю, то не значить, що я такого завжди хочу. Так, не бачу. Це в додаткових квестах, так? Ти хочеш, щоб я проходив кров і вино? Ну давай. Кров і вино, так кров і вино. Але ти тоді сидиш зі мною, не? Ні, просто там цей запустився. Ну, пішли на кров і вино. Have no fear, good man. Our labors shall be done quickly. The prowlers to be banished for good. Milton, look. Geralt. Geralt. Hail, Witcher. Let us go inside and greet you as befits an old friend. And you, fear not. We shall put an end to the rule of outlaws soon. Ляйки у них ці. Found your message on a notice board. You see, Щас Pavel? подивимося. I told you. На що вони здатні? If in at White Oak, Який там 36-й I мені knew that писав were we левел. only to follow the tracks of its slayer, we would in the end А я find 20 Geralt. якийсь там. Milton de Peyrac Peyran and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. In years. Be assured, we share your joy. You must forgive us our surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hat as our Я lord. хотів на головах трохи бабла He swore it is спочатку the best підняти. hat in the village. Get involved in Щоб some цей, squabble. щоб We купити discovered that in інгредієнти. retreating, the Redanian garrison that left this land still is at the mercy of numerous plagues. A tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute.
Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. So, plan to go out and meet the bandits when they Давайте, я arrive? поможу вам з Fight бандитами, them? мені б гроші Roman треба. wishes first to appeal to their sense of decency, but I expect they will be deaf to this. Я люблю битися з людьми. We must afford them a chance to stand down. Many a hardened outlaw has Людьми left цікавіше the деколи path of битися, чим з wrongdoing монстром. upon hearing words of admonition. Doesn't happen in Головне, щоб це були не вовки. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to Бо evade. це буде отко. Fine. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. Ща, розберемося. Ща чай гаряченький, поп'єм. Hear that? Your bandits have arrived. Ну, то і в мене є. To greet them. Можливо. Ну, не лускай. То буде дороге задоволення тепер. Hark, contemptible cars! Блін, у них класна одежка, блін, я би з ними побився. Вони, напевне, з ними досить тяжко битися. У них броні десь, напевно, багато. Search your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and duty here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, abandon the path of shame, and we will spare you. Right good jest, that. Had us a laugh. Добре, що тебе не чують. Fuck off before we lose our patience. and Ну, you це lose слово, яке ти something сказала, else. говорити не можна. Nay, wait, Zorg. Тому що можна отримати за таке ж страйк. Perhaps they know some tricks. Це ж Ютуб, Oi, да. players, can you toss balls all loopity like? Or do that thing where one spits fire while the other farts? Noble Palmerin's giving you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says, Or what? or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint, and they eat scum like you with their morning І porridge. ще Халка, та, добавить. There's 3 of them. 2 turtled up in armor. We'll come back later. Some wench sent them. Folk will say we's afeard of wenches and jesters. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Indeed, we cannot let the affront go unpunished. I swear upon the heron you will pay with your own blood. By the crane, villains, ready your arms. Kill if you love the gods! Ні, ну я ж не можу таке пропустити. Ой, а тут їх багато. Ой, ай. Так, спочатку лучники. Мімо. Я вам не туйво. Не надо на мене тут почку гнати. Так, мінус 4. Боже, як я не люблю, коли вони от з тими щитами. Чому, наприклад, оця херня, типа, не збиває їм щит?
арт. Типа, він має їм по суті збивати це, типа, якби. Never fight a witcher. Right, me lovers, to work! А, де там мої любимі бомбочки? Gonna kill you! Расчлененка. Defend yourself, scoundrel! For the glory of her grace! Кінь, вдарь його копитом. А в мене не розбиваються вони. Може із-за того, що в мене рівень вищий. Why do they not emerge? It is over. We have banished the scoundrels, lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. It is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. And we shall, my friend. Come, Geralt. It's time we delivered our message. So fess up. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For Як ти же, tradition, бідолашечка, справлялася? All right, fine. А. most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and Всі, хто orphans заходить, to всім fates вітанечко, всім undeserved. приємного перегляду. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the star-crossed city's most gracious protectress, Her illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? Anna Henrietta really say all that? Word for word? Well, in point of fact, she said, bring me the Witcher and dare not spare your horses. Only make certain this time he comes alone. Одна тут, друга Old там. Chamberlain added the rest. Так на одну стати, а на другу потягнути. Yeah, I remember. I might add, be it unofficially, that a Весь там він вони говорять. Приведіть мені відьмака, одна нога тут, друга там, типа. А я кажу, типа, то як кажуть в народі, стаєш на одну ногу і за другу тянеш. Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet, our only sure witnesses... Пацани, скиньтеся доспехами мені. Або давайте я їх переплавлю на золото. Sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. Продам. To my mind, these witnesses lie. І буде золото. So far. От странно, що? When Her Grace learnt of В ігрі щити є, discharged us immediately to fetch you, promising а щити ні з кого не падають, щоб їх продати. should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. Чому? The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born. Так ні, на продаж, наприклад, ну, щоб ти розуміла, типу.
sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No, just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be demanding. So you accept the contract. Excellent. We must set off at Ну, once. копієчка до We don't копієчки, want буде to stand гривня. searching for you. Yet time is of Ну, the десь тут ще essence. пиріжок Ready буде. to go, as soon as you're packed. Ah, then Ну, не post haste to говорять. Toussaint. To Toussaint. А, куди поїхав? Лут! Кончені. А лут не зібрав. His long search for Siri led Вот him to гади. conclude that Uma, the ugliest man alive and the victim of a curse, was the key to finding the young woman. Якщо б я нажав подумаю, то б я думаю, що воно б відмінило. Тому я нажав прийняв. Похуй. Пляшем. Там туди. Toussaint, the land of love and wine. Exactly how I А я ж remember. в Новіграді не був? Чи був? You will find Beauclair has changed some these past years. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. Я не To me, пересікався. place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate Я that we are пересікався. somehow odd. I shall prove you wrong. This I pledge on the heron. Ой, який монстрик великий. Велика людина. Гантелю тягає. My lady, Dio, watch out! I swore I'd kill a monster. All for one, no one for all. Perish on its boots. Не хрена собі він там кидається підказками. На тобі. Овечку жалко. I will fell you all. На тобі какашка. For my name is not Kingston the Pirate Palit. Бо-бо-бо-бо, обідівся. А смаколик з нього? Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours.
A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's Блін, hunt гарна served a територія. noble Дуже purpose. сильно мені Італію нагадує. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience Я battling виїжджав, тому monsters? дуже сильно In нагадує. Tucson, we mostly chase bandits, but I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge of awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. А так би в більшості і було. На Трово хтось зайшов і не признається, головне. Ой, монетки. Меч якийсь дало. Інвентар. Що за меч? Ну, меч хороший, але на 36 левел, у мене тільки 27-й. Скажу, чим дуже сильно цей момент нагадав Віталію, тому що коли вони отут заїжджали, і тут було, ну, ці овечки були, і оце міст. Коли от дивитися отуда прямо, ну, типу, як на гори, і краєвид бачив за кордоном. Особливо, якщо дивитися отак, то таке відчуття, що отам мають бути виноградники, а отам оливкові дерева. Guillaume is his kin. Там чомусь дуже нагадує, типу. А от оливкові дерева. Це ж вони, ні? Not so fast, Roach. Where you rushing to? Why do you stick around here, like a pitchfork in a dung Там pile? чомусь дуже мені нагадало. Почекайте трохи, я хочу обдивитися. Майте терпіння. You Catholic. Татва, ти де? А я з ним, але я просто тут збоку хотів подивитися. Ех. Can't get used to the way you knights talk, especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. Knights errant, in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak Да, on her чувак, behalf, повертаєш we ти are так bound собі. by tradition. No one here. They must have removed the body. Коротше, Кошкін, я пішов на Around, кров і make sure вино. they didn't miss anything. Так що сьогодні буде весело. То все винувата оця людина, яка тут сидить зі мною в Діскорд. Вона мене тут тягне на всякі ці. Ні. На всякі штуки не мого левела. Так, опускайте вверх, используйте відьмаче чутьо. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Що ти тут мені погрожуєш? Perhaps the body lay on the bank. Ну? Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Got guests. Careful. How long are you gonna make me wait? А ви теж боїтеся вогню? Конечно, боїтеся. А так ви і не почуєте, хто в мене. Ні, ну якщо людина хоче, щоб її чули, я можу зараз включити.
Вот. Не хоче людина, щоб її було чути. Те, що не чули, як Катя в мене викликається. Ай-яй-яй, вони взриваються. Ну, які гниди. Що, пішов в баню, пішов в баню. Going here by the smell of blood. Let's keep looking. Взриваєтесь, а що й такий немаленький урон наносять. Junk that came down the river. Не лякай Must мене. keep searching. Чим? Що на завтра за день? Only blood-soaked scraps left of the victim's clothing. Good На quality cloth. шосту. A wealthy victim, correct? Looks it. Так, обшукайте, Footprints. зараз See them? обшукаємо. And a rut made by the hull of a boat. Мені Left тут recently, за I'd стрімчик say. ще один пишуть на завтра. Junk, junk, and more junk. Dragged some nets onto the bank Ігру треба буде and cut скачати. them to untangle them. Її видали. Lot of blood, Craft. so the corpse must have been cut up, quartered maybe. It's likely they loaded the body parts onto a boat and Називається sailed. рафт. Рафт, виживалка. Любиш виживалки? Good. Dive in, check the other nets. Угу. Chief, monogrammed DLC. A noble's accessory, clearly. Be nice to know where they took the corpse. Угу. І мені оце апетит на що зараз наганяєш? Ти хочеш, щоб я оце пішов що з'їсти робити? Я стрім запустив. Now, This isn't the site of the murder. We know that. Current brought the body here. Corpse got caught in the nets. Guardsmen pulled it out, put it in a boat and took it somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it А starts to получається decompose. агітація. Ін. Іди поїж, its patrons must називається. have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Ой, там хтось в капюшоні. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Хочеться, та? Knew him well? Long past. We were Come on. close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds.
То розкажи, що ти там нині... Якщо не хочеш, то розказуй, що ти там нині читала. Відволікаєшся. But I do not see Чешся. what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you soon. Return to court. Barely got back to Tucson. A knight in the service of Her Illustrious Highness knows no rest. In fact, I feared I would return too late to fulfill my duty. Yet it seems I've arrived in the nick of time. Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta, Anarietta? Her Grace, the Duchess. I forget myself at times. We address each other by our first names in private. Never in Pomrin's presence, however. He finds such familiarity offensive. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Tucson. Tend to the beast. Killer of the north, they say. What? With no lads brave enough? Of course we have. But bravery's not enough against the beast. By my troth, could that be the musty scent of fresh pate? Naught else, Sir de Peyrac Peyran. I see Hello. time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. A Алло. companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn. В самому інтересному as I місці вона reached day, пропала. But when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited two men to join us, yet since Sir de Peyrac Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrac Peyran. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Я говорю, пропала і все, і на самому інтересному місці вийшла. Я думав, вже все. Need to examine the Тобі body. хтось подзвонив, то я думаю, не чіпаю. It across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corfo Bianco to keep it В машині. What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, Вони її, вона сиділа в машині з ними. While you were gallivanting about the north, his vineyard was А далі пропало. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Вона завелася, бо вона хотіла так само, як і вони. because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The ducal chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicar Farm. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics?
His creditors must finally have to find that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. So folk think the beast's divine punishment. Knights have turned their backs on the old customs. Where they were defenders of the duchy, they're now defenders of their own tushes. Why, you insolent... Let him talk. The Duchess trades in titles, grants honors to ill-doers. We've strayed from the path of virtue, lost the gods' favor, so the gods sent retribution. Don't listen to that nonsense, girl. It's rehashed street preacher godsman. Yes, the rebel rousers have been sprouting up like weeds lately, each offering the same bill of goods. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Ну, а той момент, де ти казала, що щось було цікаве, і ти пішла. Near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort. Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Venice. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. Так, жовті картузики. Давайте візьмемо всі квести, які тут є. Clerk's looking for help. Could be good А ще coin to зайдемо be в made. бар, подивимося, мені треба дещо глянути. Того чувака, іди сюди. What's in the works? Could replace... Replace correct. Show me what you... Ох, і скільки в них тут карточок. Справді, руки майка накрили мою шкіру волого від поду, а потім спустили штани, обхопили мою дупу і притягнули мене до нього. Товсті кінчики на члени торкнувся мого клітера. Я застогнала, це було чудово. Хтось хоче увійти. Прошептала я майку. Я не знаю. Хтось хоче увійти. Хтось не сказала їй попасти. Розпаковка. Thanks. Чекаю. Героя майка, якого вона тече. Угу. А тут вона трахається з іншим. Стоп, що? Не спойлери собі, може, не? What's in the works today? Swilling. І зразу така весела, така ура! Peace to our domains. Flout its writ and rot in chains. Та чо тільки? Sounds like a fight. Have to hurry. Damn it. Killer must still be here. Щось нехороше. Що, йдеш в ванну?
Busted ribs, blood А from the може? ears. Took a solid hit. Throat torn open by man-like jaws. Man-like, except for long fangs. Massacred by a vampire. Not a Nekimora, though, or a Flutter. Bruxa, gotta be. In the cellar, gotta be. Колики тут різні є. Bones from 5 separate claws. Квест почекає. Small Я human хочу hand. позбирати. Ні, ну це точно, типа, оце зроблено, типа, будівлі, оцього все, це все як з Італії, типа, прям копія. Типа, тому що. А що в мене там? 63, 50. Так їх можна під час бою ремонтувати. Можемо і відремонтувати. Це відремонтовано. Так, квест ти чекаєш ще. Я ще тут не все Woman обдивився. from the inn was wearing this coat. Killed with a single blow. Я не дивлюсь на броню, скільки дає броні, я дивлюсь по характеристикам. Ну, набагато важливіше, чим броня. Rivermuck. Тому якщо по характеристикам, типа, там може бути броні давати, там, наприклад, 200, а по характеристикам шмотка гірша, ніж моя, я одягати її не буду, мені характеристики важніші. Ну що, пішли в підвали. Сохраняємося, пішли. Ти чо здох? Я тільки прийшов, Footprints. Small Chort. bare feet. Lead deeper into the cellar. Hurled against the wall with great force. А ти що, проігнорувала? Used this to batter down the grate. Took a lot of strength to batter this down. You. Я надію, що я встиг. Saw you at the inn. Чому ти мені не говориш, що тут жіночі сраки голі? I know what you are. Don't know why you killed these people, though. Clearly wasn't for their blood. Весело. Давай там переплущайся, не будь голою. We don't have to fight. You are wrong. Тут. I cannot let you leave. Ох ты, ёб твою мать. Глушанула так глушанула. Саме гірше то, що вона гола. Де ти є?
А я ще її не бачу. Вона мене вбила. Бля, а як я маю показувати, якщо там все в неї видно? Де ви? What? Lost your nerve? А ти мені розказувала, що там щось можна без мод скачати. Але ці моди можуть порушити деякі штуки. Боже, істеричка! Офігеть, вона мене зносить. Мені аж вуха закладає від її крику. Come on, come closer. Як ви, пані, ставитесь до вогню? А в мене вибір, я будете вічно дивитися на картинку. Тиць! Розкричалася вона. Так, добре. Пу-пу-пу-пу-пу, беремо лідяну гранату. О, кровотеча пішла. Як ти ставишся до таких гранат? Як ти не ставишся до таких гранат? Іди в баню, іди в очко, помий бебру. Є така ще граната. І випити таке зіллячко. Та не кричи ти, істеричка, ну. Аж вуха глушиш. Опять? Смачного. Де ти є? Я тебе не бачу. Та боже, я вже не був в радіусі твоєї твого крику. Не, вона зараз я до неї привик. А? Вона не є дуже сильно тяжка. Ну просто то, що вона невидима постійно і глушить. Наглушить мене в навушниках, розумієш навіть. Не кричи. Все, вона мене вбила. Подивимось ситуацію.
Теж так вмію. Гори, гадина. Ми з нею розберемо. На неї кровотеча непогано діє, я замітив. Яд. Блін, як вона тако стоїть на одному місці. Кричить на мене, як та істерічка. Якщо я зроблю отак, де в мене є зільки? Б'єм на яд. І берем гранату на яд. Не треба улучшити гранату на яду. Дуже добре. Істеричка. Та воно то... Воно то так. Заснуло в мене щось. Не гарно сосати, коли тобі не дають. Без дозволу. Присосалися до моєї шиї. Та ти задрала.
Все, здихай. All these men to get to the body. Здохла. What's she doing at the table, though? Я ж казав, що її заб'ю. Ну, неприємно було. Ти тут? Ау. А, жуй. Що, ти вже пожарила? Кажу, ти вже пожарила? А, ти ж яблучко. Все. Stinks. Я понял, смачного. Я думав, ти картоплю їв. Потім сказав, що ти яблуко казала. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Laid in water for some time. Head swollen. А я and чайочку something took поп'ю. a few bites out of it. Я треба другу чашку вже робити. Something in the throat. A pouch bulging with coins. Nilfgaardian florins from several different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. Body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long Расчленёнка! claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Third hand. A spare? Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing? Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or of their limbs seeming completely alive after so much Рука ще time. рухається. Examine the tissue more closely later. Might learn something. Взяв руку, запхав в кишеню. А він хоче, щоб вона йому там за яйки потрогала. Murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. But then why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Need to know about the other victims. I'll ask Palmer and Часом не Palit to дорама see якась. О, як тут добре, світленько, красивенько. Бем-бем. Дякую за рейдик. Квіточки ростуть. Вітаю на стрімі. Всім приємного перегляду. Та які з мене озвучування? Не моє це діло. Що там, футбол це дивлять, що? О, розсосалися мені. У дядьки пересходиться. Продати йому всякий хлам. Та ці всі рукавиці навіть гірші, ніж що у мене. Я такое собі. А от на конячок тут класна броня є. Об'єм сумок 110. Берем. Ой, що лі приодіти свого коня богатирського?
така з ромами. Яка вона називалася, те, що на борт натягається. Якби ти так вийшовся певним дзеркалом, поправ, типу, скакати на витір, потім вправив таку цю маску, і вона ще дуже багато чого могла зробити. Енергія 90, а на моєму енергія скільки? Подивитися на свого коня, що там в мене на ньому удіто. Так, а ну чекай, чувак. Енергія 70. Так, давай ми тобі оце. Так, треба що тобі купити? Шлем і цю штуку. Йдемо купляти до коняві. Чому б і ні? Має бути теж одітий. То всі плотву біжать, плотву біжать. Так, що я хочу на нього вдіти? Мені оце дуже подобається. Це і це продати. Виноградне сідло. Стоять. Дивимося, як воно буде виглядати. То які? То, що нам попадалося в цьому? Good man! I need a fresh set of shoes for my mouth. 6 розвратних історій. Let's see what you got in stock. Ой, я не то надів на неї. So long. The Duchess summoned him. I wonder what for. Угу. Буде поки отак виглядати, там потім подумаємо. Так, а ти що продаєш? А ну сюди. What have you got there? Щось з вас Блін, тут арбалети є на 31-й ливак. Він класний. Ну мені до 31-го, як до море сраки. So long. Your boots could use some polish, Baker. Need to speak to the Duchess urgently. All right, you scamps. Store is done.
Go find your parents. But the Pomerine. What about the story of Riddick and the dragon? Our tales for another time. But take a good look at the Ну, man наш who тобі. stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? Much as we might not like it, virtue's got nothing to do with it. Victory goes to the stronger. So, is there no point to being virtuous? Not what I said. Then what's needed to vanquish villains? A sharp sword and some skill. But what if there's lots of villains and they've sharp swords too? And lots of skill? That's where virtue starts to matter. As they say, the gods reward the virtuous after death. Now, that will do for questions. Go find your parents. Her Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Lead the way. Who's fighting? Nilfgaardian gladiators? О, малий чародій там росте, паличкою махає так. As you'll soon see. Експеліармус. Someone's gonna fight a shell. Behind some bells on its tail. Велика Slow криса? it down. Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. This is dangerous. Bells on its tail aren't enough. I saw a spectacle of the sort at the arena in Nunio. There, a knight. Ну, зараз ця херня вирветься, прям сракою чую. Might have gotten lucky. Shelmar might have been lame. Who knows? Зараз мене на щось або Big chance підпишуть, against a healthy або Shelmar. воно вирветься And з that's тої not an клітки. every witcher. Besides which, releasing a monster that dangerous in front of a crowd, plain irresponsible. Let's go. Ну, а тут так і є завжди, тільки бачиш щось таке. І зразу думаєш про те, що то його. Бачиш якусь херню, типу пуста кімната, округ там фонарі світяться, ще що. Це понятно, це арена, зараз буде тут якесь очко происходить. Це вже все понятно. І то так в всіх шутерах. It's begun. The fight shall have to end first. We must wait. Ой, херню мутите, ой, херню мутите. Got a bad feeling about this. А то нічого, що він там може і гекнути, і пухнути. Damn it. We have to help him. Геральт, куди ти пішов? Дурак! Ой, дурак. Навіщо тобі це? З боса до боса. Gotta keep it down. Tell where we are when it Так. Ану ми. А я навіть в мене нічого нема, я не похилився, ні банок, ні нич.
Здорово. Час був, але я собі по кузнецям, але я ж не думав, що він зараз десь тут полізе, дурне теля. Нема, тут воно улучшається з ласточок до улучшених, типа, ти не можеш. Коротше. Квен то є сама ліпша штука. Давай, перевертайся. У мене свій план. Видиш, ардом, та? Ліпше би я квен використовував. Пузіко. Може мені пузіко почухати. Я нажимав в той момент, коли мені пузіко, і він зразу почав на мене кутитися. Не знаю, розкажи. Ой, мені вчора це хтось кидав, коротше, і показував цю фігню. Боже, я так ржав. Казав, не дай Бог таке в житті побачити. Ліпше. Зараз ми його оце. Угу. Gotta keep it down. Can only tell where we are when it hears us. Alas, for nightly, the beast heaved its foul girth, that drew sorrow and knocked him to earth. Out came the Witcher in one mighty... Ні, його успокоюєш, він, коротше, цей. Він впадає в, типу, спячку, він стає непробивним. Блядь, без зілля, без нічого, я молодець, блядь. Я молодець, без всього піти на арену. Гераль, ти кончений. Ну ти винуватий, поняв? Взяв, визвався на якусь херню. Подивимося, як на нього льот. Так, жестяка, але з зільками, ні? Коротше, весело буде зараз. Та я пам'ятаю, але я його використовував на там тій хорошій жінці. Ні? Одна в мене там чи два лишилось. Але цей бос не дає тобі до одного чи до другого дожити. Колобок. Дякую. Мені то зараз дуже сильно поможе. Сраньте господня. Добре, беремо тоді ці зільки, ставимо сюди. Так він відтолкується від стіни і наносить мені урон. Там толку немає стояти коло стіни.
Кого? А, та я про нього завжди забуваю. Тому прикол, що я його не використовую, просто про нього забуваю. Та я понял. А понятно. Він це підставляє під цю херню. Що я зроблю? Збоку? А то все, тут дохляс. Я без зілля нічого тут не зроблю. Та диви, цей кончений підставляється під кожну атаку. О, кровотечу повісив на нього. О, як гарно тече. Все, він здох. Та не цікаво так загружати предыдущий, щоб цей. Який сенс тоді я йду і грати в це. Будемо пробувати так проходити. Кровотеча на нього дуже гарно діє, от прямо йому там КП знімає. Чи то яд по ньому там так діє. Таз поліз під землю, дурак. Мене там немає. Цьомий бебру. Картеч на нього не діє. А я далеко був. Ой, чу-чу. Не встиг. Короче, я приблизно механіку поняв, як з ним битися. Вже роздраконили пацюка, а тепер мені з ним розбирайся. О, я попав по ньому, там працює щось. Я думаю, що на нього бомби яду дуже гарно би працювали. Я його і без бустів хіраю. Та я майже всіх так босів буваю, без одного буста типу. Я взагалі не знаю, на що вони придумали. Бусти якісь. Типа базіль, блін, улучшання і так далі. У мене одне зілля намазали на цей, на... А, і на масло намазали, все на межі, я і ним херачу. Та, ну, типа, під час бою, типа, не встигаєш думати за це, типа, нажми то, нажми то. Тут головне увернися. Ой, вбили
їх вбила. Паритися не хочу за це. Масло мажуть перед боєм. А у мене стоять автоматично, само намазується. Gotta keep it down. Нема сенсу, коротше, його оцей відтолкувати. Я ліпше буду квен використовувати. Ну так, я не можу по ньому прочитати інформацію, тому що я його ще не вбивав. Я ж цього моба ще не вбивав, типа. Який я буду про нього інформацію читати. Спочатку, щоб знати інформацію про моба, його збити треба, ні? Ну не буде 20 хвилин, я не ставив цей вверх. 30 секунд. Патюк, блин. Да иди ты нахер. О, а я щось не ті. Я сон дракона використовую, він підходить до ігніта. Ну, не то використовую. Ой, а він горить, він вогню боїться. Так непогано горів прям. Ай, промазав. Треба буде крутитися. Фрістайл. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сатана маленький. Я не шукаю в цій грі, походу, швидких шляхів. Ой, камінці в воздусі застряли. Зараз буде крутитися. Робимо на нього це. Чави.
А йому дуже весело, він весь холодний. Ай, не попав. Ой, а там на вулиці в мене щось веселе відбувається. Угу. І це гарно горить. А на тобі. А на тобі ще одну поколінку. Угу, щоб це було м'якенько. Давай, крутися, розкажи нам, що ти вмієш фрістайлити. Можна пробувати ще таке покидати. Все. Я його вбив. Я його відмучив, але я його вбив. Без хілок. The Sermalice defeated by Geralt of Rivia, master of the witchering trade. Behold, as the last gasps of life seep from the beast. Жалко, що він помер, ну, але він сам ліз під ручку. Якби там була якась жінка, рицар, я би зараз його. Monster's no threat. No need to kill it. A victor may always show mercy. It is his right. Long Ну live що, то вони вже в паб не гралися? Pikeman, see to the beast. Кого вбив? Forgive me. I am not as nimble as in my younger years. А як він живий? You fought bravely. Thanks for В your сенсі, він же ж вмер. The lad came damned close to dying. I'm fine. Він же ж помер. Not hurt at all. Що за магія? Smile Ну, ніби в нього все хп впало, він тільки що встав, коротше, так потрісся, знаєш, типа, ну, зі мною все в порядку. Geralt, we must talk. Vivian. You shall talk later in the medic's tent. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon you. Потім передивишся, якщо що. And I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Королева? Your Grace. Shaelmars are dangerous creatures, even to Тріс knights все in одно full-plate гріш. armor. Nonsense. In Toussaint, knights have battled beasts for mere glory since time immemorial. True. Guillaume suffered a few bumps, scars, and bruises, but in return gained eternal glory as he who slew the monster. What about the crowd? Say the Shaelmar had vaulted into the stands. Would have been a massacre. Geralt, though we value your fortuitous intervention in the arena,
we would remind you your services have been retained, and as shall soon become clear, you will be generously compensated for completing another task altogether. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He let the Їда де investigation в ванні come to a чи arrival. в холодильнику? Where could he be? Come, we must find him. Тому що якщо в ванні, то ще можна якось повзком добратися до холодильника. А якщо в холодильнику кінчиться, то вже треба думати. Tell us, Сказали, що хотіли робити технічні запаси. Де вони є? or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down upon him. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. Ah, the very man we would entrust with these tasks. Damien de la Tour. Коротше, Кошкін, він не вмер, той, коротше, рицар, то якось непонятно. Він на арені ніби лежав, такий, я все, я помираю. Такий труп, блядь, потім так став, потрікся, блядь, пішов далі. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. О, телефон A quiet наконець-то place, that's what I зарядився. could use most right now. And Ще maybe би the його help в of an чехол alchemist назад or a одіти. mage. Also like to hear all you know about the Хто previous там зайшов victims. на ютубік? Take it, Sir Доброго de la Tour is my вечора. man for that. Firstly, call me Damien. Підтримайте стрімера лайком. Secondly, you should know I spoke against summoning. Будьте добрі. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Де я той Yet чехол we вже are capable кинув? of defeating the beasts on our own, without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the Witcher's employ some time past. Definitively. Так то не той хотів, то хотів синіх він покорити, там серце жінки, а то в тих, що був золотий коло мене, який мене супроводжував. Він, коротше, типа вмер, ну типа різко ожив в кінці. Ну такое діло собі. Бачу. Бачу. Yes, Your Grace. The law of surprise. Time-honored. Впав в обморок, типа, ой, мені погано, мені лень битися, бийся сам. Would be of no value to one such as you. What awaits at the palace are edicts to sign and portraits of suitors from far-off lands. I fear you would find little use for either. Thus we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and a sum of coin. You will doubtless consider this adequate. Title to the vineyard shall be Ранні given там to такі you звуки at once. хлюпаючі. Surely you'll need lodgings while you hunt. The Тебе coin, там пес however, такі хлюпаючі will be звуки yours робить. only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellor has again, we fear. Я понял. Not to be left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems to a witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How'd it start? Who was the first victim? Crispy was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Ой, текстури Then блемують, he капець. grew old, hung up his sword, and took to winemaking. Crespi was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight,
You remain a knight till death. То, що ви хочете, How'd he того ви die? зараз не маєте. Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. А так ви завжди хочете їсти. He was at a feast when suddenly one of his fellow feast-goers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, Когті. but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Second murder. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark. Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned cut-purses. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've No, excluded probably. the possibility that Yeah, Ramon аккуратно. died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. То я не знаю чого, типу. His body was found in a gutter, dressed in nightshirt and cap. A pillow placed Я думаю, under що his тільки head, на цьому and діалозі his так. sword Я replaced думаю, by десь a текстура на red текстуру не ложилася. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinchi. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, whoever or whatever it is, has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. Алісія, From what башка, you дай say, пірожка. one was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if the Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Generosity by a coin pouch shoved down the throat. It seems to fit, true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the fourth virtue, valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac. Я вже так чекаю, поки нові наушники приїдуть, все абзац. They were a team? They were close friends, tightly knit.
and as such earned the trust of our А Геральт family. потім з нею переспить? We often witnessed him turn to them with delicate matters. Later, their paths diverged. Курва. Unlikely to be a coincidence. Beast must know it too. It's a lead, I'm Як sure. странно. А то зі всіма жінками, з якими він спілкувався, він майже зі всіма спав. Your Grace, we need to find Milton immediately. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded Ні, secret. ти сказала, я хочу зразу Must сюди. call off the game at once. First and foremost, we must remain calm. А тобі велиш переспати. Ну, а чого би ні, ну. Хочеться подивитися на щось деколи приємне, ні? Garden searched immediately. Вам я це не покажу, звісно, але сам подивлюся, можу вам хіба розказати, що вони будуть робити, і хто буде тичинку пхати, і все. І куди? And you, Witcher, follow me. My gardens, my night, I shall take the fall. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses. І я хочу. Your Grace. Взяла плаття, сняла. What the hell? Why, I should... Your Highness, I... Mind it doesn't get wrinkled. Свиснув, типа коня позвав, але чи він на коня свистів? Hey! That is silk! Be careful! Give it to me! Це шовк, віддай мені. Мужик такий тримається, це моє, я хотів понюхати. Faster, Geralt! Right like the wind! Run, Roach. Your Grace seems right at home in a saddle. Не дали мужику понюхати, коротше. This way! Through town! Try not to lose your way! Sharp right! Take care! Gods! Знову кудись спішити, я не попив, зілля не відновив, дура. Зараз опять буде якась срака, нахуй. Кінь! Clear a path! Clear the way, I said! Вічно в тих принцес щось в голові сотвори. There! Just round the corner! Hurry. We must go to where the game is being held. The Так, стій. participants- Треба того бухнути. Бо знаю я оце вас, зараз в мене точно без зілля, я вже ще один бій не витримаю. Все, давай, веди. Need to find those things too. Біжи, княжна, без плаття вже. Взяла, зняла, тако зірвала, коротше. Мені можна все. Guts, my knees ache something horrible. Улибака. On second thought, through here. I shall show you where the hunt plays out. Then we will split up. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish. Ну, while ті I nab краєвиди the гарні. phoenix egg. That will be quickest. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. Golden fish. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. Look there, towards the water. See the lights? The hunters are trying to hook the fish from boats. You must simply dive in and find it. The golden fish and the horn both contain things or clues that will help us find Milton. Once you have fish and horn, find me among the other Phoenix egg hunters. All clear? Then let's get to it. Добре, що тут нема квестів на час. А я зараз допойдуся, мені здається.
Keep calm. Stand Ні, ну тут ж нема квестів на час. One were to call a state courageous or cowardly, what other part of the state Так, а їсти тут якось десь набрати можна? Ні, не можна. that which fights and goes to war on the state's behalf? Що то в мене мишка відображається. For the state is courageous. Та. But this is no true unicorn. Геральт, випригуй. Ой боже, яка ти каліка, Геральт. Highness, it's an honor. 100 грам, привіт. Perhaps an apple will work. Or some sweets. We would not be in this predicament, dear sister, were you still a virgin. Do you really wish to have this conversation again? Here and now? Hush, or you'll spook the beast. We shall try the sweets. Hey, folks. Gonna have to ruin your fun. Sorry. Who's that? Ех, опять за конями бігати. Almost had it. Come on, stay calm. Shh. Calm down. Easy now. Все, рік єдинорога я дістав. Well, that's hardly fair. Cheating is what it is. Sirs, we must teach this scamp some proper sportsmanship. Ну, смажена конятина би було, подумаєш. Listen, I didn't break any rules. True, he won fair and square. We were unlucky, that's all. We must try to grab the next clue. Без торма з конятини смачно. Gardens are huge. You better off on horseback. Unworthy. Колись один раз попробував, дуже сильно сподобалось. A complete collapse of social norms. These knights of ours should turn their attentions to the manticles that parade about in turns. Fights here. Dust upon Mount Port's slopes by a she-dragon from our own. Flames do him no Дивіться, я теж вмію вогнем управляти. Опа, бачите, вогонь горить. Enter Duke Raymond's rule. Such troubles. А як на що? Golden fish should be easy to spot once I'm under. Найди під водою золотою рибку. Ну таке ми можемо. Ми навіть можемо випити зілля, щоб дихати довше. Ниряй, Геральт. Та чому мишка вискакує постійно? Що за глюк? Блін, треба зараз перезайти. Що за глюк? Чого вона вискакує? Хто мені скаже? Такого не має бути. Колики позбирають, цукерочки. Зараз перезайдемо в ігру. Воно прям напрягає. Outrage! Bad forms. Ну, вона навіть не пропадає. Do what exactly? Am I to jump in the water? Lodge an official protest. But it's positively useless. She can't. Так, сохранитися. Не то. Відьмак. Грати. За вікном -2. Клас.
Ой, вже приморозки. Класно. Geralt to conclude that Uma, the ugliest man alive and the victim of a curse, was the key to finding the young woman. The light, it's positively useless. She can't possibly see a thing. What precisely is that? An abstract work, gentlemen. The future of art. Мяу? А, це не мяу, це цей, як його. Як вони називаються? Та стій, хочу на тебе подивитися. Стій. Павлін. А хвостик Хвостик розпустиш? Я... Так, я наложив і не розпускаю. Мяу, він каже. М'явкають. Хвіст розпусти. Зараз на шашлик пущу. У Ласканні нові у нас такі жили. В заповіднику. Ходили собі по території вільно. Ні, вони по території вільно собі ходили, типу. Не в клітках не були, ні в чому. Nothing to see here. Move along. If you please, Your Grace. We do not, Їх не please. можна We кормити. act out of the highest necessity. All shall be explained later. But it's against the rules. I am the rules. Geralt. At Куди last. тебе вже несу? Got a key and a clue. And I've another. Show me yours. А куди хочеш? Who wrote this drivel? I begin like a groan, А hollowed що, out вже with можна? ease, then end like a mouse with a head of hard cheese. Mice and cheese. Palace pantry, maybe? No, the hare is obliged to hide here in the gardens. Look, if we take Grove, Pretty clever. And it's... there are several greenhouses in the gardens, but only one with a door that locks, and the key to it looks just like the one we found. Greenhouse it is then. Let's go. «28-й ливок. Wait here. Так, треба окуляри повитирати, а то вони якісь такі замуцькані. Ужас. У мене мама теж так робить, але кожен півгодини ходити мити, типа. What the butch? What was that? Вампір. 100% вампір. А у мене вже є кров проти вампірів. І зараз буду битися проти вампіра, да. Конечно. Ну як же ж без цього, да? Да. Піська.
I'm here. Думаєш, поможе? Ні хрена мені не поможе, Кошкін. Ні This хрена. belonged to you, maybe? Скажи. It did, but you may keep it. I've a new one. I do not know you. I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. No. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? Not here to talk about me. Yet that is exactly Хто така? what we are doing. So, did they send you after me? Who are they? What do you mean, they? Duchess hired me. You've been murdering her subjects. Is it as simple as that? I would ask you to convey to the Duchess that I've but one victim left, but you'll not get the chance. Так, пацан, чекай, стій. Стій. Не панікуй. Так, де ця херня, де ця чорна кров? Влучена чорною кров. Все. Так, і так як це вампір, можна взяти вогонь. Come on, come closer. Бля, ти хуй. Ля, він мене зніс. Що, він втікне? You were to stay where you were. Regenerate. I know you're in trouble. I can help. I'll help myself. No, he's my friend. Бля, яка дирка в грудині. Та-да. Дира так дира. Він мій друг. Geralt, it's me. Привіт, Геральт. Regis? You alright? All is well. All's in order. Wounds such as these heal on vampires in moments. Дрень. But we've not seen Зато прикинь, як він себе може там At least in пощупати. human terms, that is. How's this even possible? Last I saw you, I was a bubbling, shapeless smear, having been rather spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak form, mind you, but were I human, folk would think me a demigod, I dare say. I'm sorry. What happened? It was my fault. Never got a chance to apologize. No need, Geralt. Bygones. I did not have to join you on that expedition. No one twisted my arm. Shadow. Це сказати, сраку собі полизав, блядь. Але задумалася вже, так? Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? It shall not be easy, as Dettlaff can be rather stubborn. У мене But you друг must читав certainly recall книгу that I did Відьмака, not я не surrender читав. readily. So that's his name. He's your friend? You might call it that. Though Dettlaff is, how would you humans put it, more bestial than I am. But not to worry, I'm working on him. Haven't exactly done a great job with that. He's killed one knight since I got here, at least 3 others before I arrived. For good reason, I'm sure. да. Understand, Dettlaff is not Дякую, some Кошкін, за decadent інформацію. shit who kills for sport, or to assuage a dryness of throat or a dullness of mood. Регіс очень сильно помог Геральду в своє время.
So in your opinion, what are his reasons? Precisely what I wish to find out. And then I will convince him of the error of his ways. Got a lot of faith in the guy. Despite appearances to the contrary, Ну, в другу частину я не грав, you've так both що noble я hearts зразу and почав both are строчити. wont to perform ignoble deeds, when circumstances force А you to першу, do то it. що я дивився, то я дивився в Каті. Вказують час. Remember the year 964? That was 3 centuries ago. Blind fear gripped Rivia, Lyria, and Spala. Women and children were dying. Their mutilated, dismembered corpses littered the fields. Brute of Який з Lyria. них? Read about it. Chewed up almost 200, then fell to a common poacher supposedly armed with a dagger blessed by some prophet. It fell to Detlaf, who then found a poacher asleep in the brush near his snares and dropped the fiend's corpse at his feet. And thus... А, я поняв. Олександр, поняв. О, ёб твою мать. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once in the street had offered Detlaf an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Detlaf found what was left. As per our codex, he had a choice: to leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter. Regenerated me at no small expense in his own blood. Do you know what that means to a vampire? The gravity of the endeavor? Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Much more than that. The act itself made us blood brethren. A bond so strong humans cannot even imagine. Which is why I know something ill is afoot. Always had an overdeveloped sense of empathy. Each vampire has a unique talent. One they hone over centuries. It's precisely what renders us so difficult to classify. Detlaf's trump card is his herd Що, instinct. мені придеться проти цього His мужика tribal битися? propensity. Я не In хочу. point of fact, he prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upsetting immensely. Gotta find him before something upsets him even more, and all Beauclair is awash with blood. Well, we share a cause then, just like the old days. Not entirely. I mean, when I find him, you know. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast, am I right? All in all, sure. Let us find him. By the time we do, I hope I'll have convinced you Detlaf is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him. Що таке? Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. I'd prefer they not find me here. I've makeshift quarters at Mère Lachaise Long Cemetery. We'll meet there. See you. А в лоб не получається? Дякую за свардик. Witcher, we flew here as fast as our courses would carry us. Yet I fear we're late all the same. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged.
Ну, наче він не хоче якихось проблем, ну, то що я можу сказати? Розумна людина не буде такого робити, типа. Осознано. Ну, чи її життя нічого не вчить. Так, а як туди попасти? От я поняв як. А чого ти впав, дурак? Там туди треба залізти. Та я поняв. Блін. Я поняв, тільки я її то перескакую, то не доскакую. Ну як там нічого може не бути? І відчуття, що там щось є. Так, стоять. Тут нічого нема. Але я запряг, я доказав, що я можу туди запрягти. Так, пішли далі. Never you worry. The air here is such that one is never hungover. Щоб я показав, як це мається робити, так? Ці дворики і всі штучки, як то гарно. Тобі... Show me what you've got. Зараз зайдемо, глянемо. Еліксир очищення. 1000 коштує, ви що? Рецепт трансмутації малого мутагена. А що за мутагени? Зелений і синій. А, я згадав, все, беремо, збираємо, купляємо все. Ну, все треба. Угу. Блін, мені бабла не хватить так. Ну, ти можеш багато не скуповувати, тому що от якраз оці всі рецепти будуть отут попадатися дуже часто. Та я вже майже всі купив.
чувак, ми потім до тебе перейдемо докупимо. Чекай, нам треба сходити туди, десь там казали шлем якийсь є. Йдемо туди. Боже, у тього всі тоненькі вулички, то все, то навіть таке є в них там. Оце. Сер! Серани! Who from? Can't rightly say, sir. I was just to deliver it. Here. And thanks. No, sir. Thank you. And I truly hope I'll be of service again. Та бери 5 монеток, поки даю, бо вже сам бідний, як та тезорська My меш. dear friend. I've been told you're on a jaunt to Toussaint. I do hope you don't overtax yourself during the wine festival. The effects of such exertion at your age can indeed prove most detrimental. I've come upon some information which might be of interest to you. While browsing through a colleague's book collection, I found mention of one Professor Moreau of Beauclair, who conducted research into Witcher mutations. The details I've come to learn are rather vague, and his laboratory's location remains a mystery. Yet his journal should at least provide hints as to both. It is said he was laid to rest with it in his tomb. I enclose a map I found in the tome I happened upon. Though less than completely legible, I trust it will prove useful nonetheless. Should you grow tired of sampling Beauclair's ladies, wines, and other exquisite delicacies, this matter might prove a fruitful diversion. Investigate at your leisure. Your friend, Yennefer. Yennefer. A professor who studied Witcher mutation. Я дойду сюди. Просто Геральт. Greetings, Тому що я ж її відказав, типу. I am Raphael de Serman, and I am the ducal camerlengo. I'm Geralt. So what is it you do here? I pay the knight's errand. For what? Our knights wander the roads, protecting Toussaint from bandits and monsters. It is fitting and just that they be recompensed appropriately for these toils. Note, sir, that should you successfully smash a Hans, save a brother knight from peril, or extract a captured merchant from the hands of cutthroats, come see me. You shall be rewarded. Can't help but be curious, but where do the funds for those payments come from? The ducal treasury, of course. Her illustrious, it is her standing order that any knight may receive a wage. Так, а що в тебе є за товари, чувак? Що тобі можна впихнути? От трофеї тобі можна впихнути. Мені не потрібні. Щоб ти зараз по якихось питаннях не походити. Трохи баблішку заробити, бо я вже бідний. Скоро можна буде палець ссати. А багато зразу не можна прийти забрати від цього бабло? О, курва. Продумано? Так, мені нічого не дали, ніякого бабла ж. Ні одного знаку питання не прийшло, їх тут не так і багато. Ой, а карта то не маленька. Зовсім не маленька.
Дохвастаються. Тому що не читають. Might be worth looking into. Тому що не читають. Так, а ну подивимося, десь якесь одне близьке знак питання є. Є, бачу, йду схожу. Не проти ж? Правда? Правда. Я теж так думаю. Ну, от сюди сходимо. Дивимося, що там є. А потім підемо далі по хлопцю. Ти доски... Так я їх всіх збираю. Кошкін, ще зараз читати все, що там пише на досці, типу, ні, я і так себе не маю. Хочете почитати, типу, я буду зупиняти той вот і буду вам все показувати. На другий раз, коли буду проходити, якщо знайду нормальну українську переозвучку, ой, який не впав, і я впав, то будемо дивитися і читати все на українську. Так я не маю сили, от чесно. Я розумію, що я багато пропускаю, але... Something's not right. Так, фі 5. Рижа, ти така безстижа. Reenacted the marked scene, looks like. It expired. Or did something kill her? Wonder what'll happen if I reenact the scene. І будеш, ай, дигі, дай. Дякую, Кошкін. То ти сфоткав, напевне, з мого стріма, так? Добре, потім подивимось. За квест єбітесь в другому місці. Що я можу сказати? Що я за пентаграму малюю? Now to drink. Випий вино. У мене є вино, у мене нема вина, мені здається. У мене з їди лишилось тільки 2 штучки. Де я маю вино взяти?
Нема, у мене пустий інвентар. А тут вино ніде не валяється. Серйозно. А там був один квест з вовком, його треба було чимось кормити. От я йому і всього дав. А з того всього він нажерся плоті і здох. А їду він не вернув. От так. Випий віно і закончи сцену. У мене нема вина, а що мені робити, як в мене нема вина? Короче, квест, чекай, зараз я буду. Може тут знайду вино. О, а я цю штучку знаю, а я цю відьму знаю. А ну я сюди. Поговорим. 47 левел. Водяная бабка. Щам мені дає. Спалити цю відьму. Мінус бабка. За вином сходить. Ну, поплили, пливем на лодці. А що робити? Тут щось охороняло. Все, як завжди, закрито. Дякую, Кошкін, дякую, я собі потім почитаю. Я кажу, я не маю сили це читати, типу. Ну зараз ще це зачитувати, потім то зачитувати. Я і так сижу, ще про себе це все читаю. Не. Не маю ні сил, ні бажання. І так з діалогів тут прям паняк трохи буде. А за що я гроші? В мене грошей нема навіть на вино. Корабель потовк, я молодець. Красти вино із бочок. Як варіант. Чи з мене там є якийсь ключ? No two ways about it. Never you worry. The air here is such that one is never hungry. A witcher. That could only mean trouble. А не бідово ви тут так живете, пані? Біле вино із... Ну, все, є вино. А не бідово вони тут так живуть. Бабка, я тут ще в тебе позачищаю? Ти не проти? Я теж так думаю.
Все, я надіюсь, мені бутилки білого вина хватить. Do you know the colors I would... You are the famed Geralt of Rivia, are you not? Що це? Що ти все? Що вже щось вдарила, вже порізалася? Що ти вже зробила? Мізинець. Акуратніше. Мокрий Геральт. Something's not right. Someone placed an... Ой, Геральт. Що-то ми таке з тобою тут знайшли. Пещерку якусь. Ну, давай зайдемо. Мені туди треба і сюди, я хочу сюди спочатку. Смаколики, смаколики. Все? Це все, що тут було? Дуже підозріло. За пещеру мало дало. Випий вино. Давай ожремся вином. Я випив вино, а далі що? Ну, я випив вино, а чого воно нічого не... А, і закончи сцену. Типа подрімати? Щось я ні хрена не поняв. Так. Тут треба було свічки підпалити. Ну, так я їх запалив, типу. Бачиш, вони горять. Я випив вино, а сцена нічого не закінчилась. Вино випив, сцени ніякої не було. Може якесь не то вино? Може якесь є вино по квесту? От є якесь вино. Але я його пити не можу. І тут в мене його немає, як завданько. Так. Тому що якщо я
Якщо я підпалював їх непонятному, вони гасли. Чи як я знайшов? Біле? В завданьках. Але я його пити не можу. Видержане вино із Телса. От. Воно не п'є. Не можу. Треба наче якесь спеціальне вино шукати. А, у Віля крак бачу. Давайте. О, зараз нажреться говно. Show me what you got. Чого ти не чуєш, як мене вбивають? Мене вбили. Ух ти дрянь. Так, я поняв, добре, зараз ми її вб'ємо, секунду. Так, спочатку треба поспати. Дальше мені потрібно... Де воно тут є? Ремесло, рюкзак. Та як це приведе на нього. І так ніяка зілька не подіє. Мені ласточку сюди треба поставити назад. І мені треба встановити оце. Ой, мене можна вибрати. Ми виберемо отак. Тепер ми сохраняємося. Де воно є? Не так треба було зробити. Отак. Отак. І п'ємо цю фігню, де вона є? По квестам. Давай, Геральт. Хлібни. Зараз тобі буде добре, попливеш. А ти срань.
Ай. Спернула так спернула. І ще шкелетів попризивала. Невкусненько. Совсем невкусненько. А ще й нечесно, я би хотів сказати, навіть так. Ой, взагалі нечесно. Оце 6. Капець. Така собі в неї друга фаза. Неприємно. А ці шкелети, вони, походу, навіть не вбиваються, так? Чи вбиваються? Чи не вбиваються? Бо я в них ХП не бачу. Якщо вона визиває шкелетів, треба попробувати їх підзаморозити. Ну, вона шкелетів їх з землі витягує. Це не є дух, це є, так якби вона призиває їх. Будемо пробувати. Герольд алкаш. Ну хрена собі, що ти придумала. Зараз в неї вже буде друга фаза. Та от вона призиває духів. Це, ну, по суті, це не духи, це шкелети. Так, вони заморожуються прекрасно. Це, блін, прям капець нечесно. І вона мені знімає боляче, а ще й вони мене побасять. Відволікається Герольд на них. Мені здається, десь наїбало тут попахує. О, вона одного вбила. Ага. Вбивати можна. Та не знати, скільки в них ХП. Капець, ну це не чесно.
Блять, вона своїм криком мені просто хп сносить. Я зараз здохну. Ти тут? Щось ти так замовчала резко. Може йде поспи ліпше і не мучся зі мною. Не зроб'є. Блін, ну на такі піська хп лишив. Кончено, блядь. Там вроде мне... Ну удар, удар. Геральт. Це саме тяжкий момент. Треба їх повбивати. А вона ще й кричить так часто. Я знаю, але він, ну, типа... Мене не так... Вона напрягає, як напрягає, типа, то, що вона мені не дає зараз, типа... Ну ж вони мене б'ють, і вона мене б'є, типа. І треба... Все. Типа. Я або б'ю її, і тоді... Ой, коротше, це... На хвилин 20. А коли переходить в другу стадію, вона не так дамажить руками, як дамажить криком. Сраньте, ну вот, шо це, блядь.
Вона не дасть тобі просто кастанути молнію, вона дуже різко до тебе підходить, сенсу нема. Сам по собі вона не є тяжка, ото що вона призиває цих чортів волохатих. Призивала, якби вона їх там пару штучок, вона тут призиває прям армію. Що це, блядь? Ну от що це вони роблять? А я ще й в колодязь впав. Офігенно. Чекай, а що це вони мене в колодці дістати не можуть? Що? Новий лайфхак? Прям як тоді з тими? Ну, ні. Не все так просто, як би хотілося. Боже, яка вона... Так, ну знайшли лайфхак, окей, далі. Треба випити це. У мене є дві ласточки. Це прям капець крінж, типу, вона без херні це робить. Тебе. Дрянь. Слава Богу. Спиш? Я її затюкав.
все, що я знайшов. Так, а тепер треба, ти казала, йти сходити до того дядьки. Він мені денюжку дав, так? Угу. Слухай, де спи, не мучся. Бо ти так лежиш сонно. Не дракониш. Що це за дурниці такі у вас ці такі привички? Бачиш, я не знаю, чи я нині саме тримаю. До ранку сидіти. Don't crowd around. Мене хватить. Я їх не дивився. Так, я та людина, яка не дивилася цю херню, я знаю. I'm my Oh, own master with a bottle deepest in apologies. front of me. Hey, It's you no great I little won't chit. go. I simply won't do it. Est flows in the hold on. veins of Toussaint. Ну. Де чекає ворона? Кар. And where does Celestine want? Greetings, Knight. Не може, він не дає мені грошей. Значить, це see you later. завданька не... Go in peace, fair knight. 143 carry the two. Не дають мені бабла за неї. Ну і фіг з ним. In the north there's a land, Velen it's called. It's not pinched so tight, folk don't drink wine, distilled instead of punch. Де тут? Where is she? She's not in her stall, not in the Де ти була раніше? Я би це все сохраняв, то що там збирав і продав, потім все тут. Want to race? Better to die of drink than Так, треба зробити на всякий пожарний. О, та блін, не та кнопка. Я теж думав, вона там бавиться в водичці. Плюпається. Tough indeed. Sleep strengthens, and wine makes you sleepy. Ergo, wine strengthens.
Може, думаю, хто що і грає, а це, коротше, чувак заліз на балку і грає на сопілці. Чорти лохаті. Аушки, аушки. Ой, ці хрень, я навіть з ними битися не хочу. О, мать моя женщина. Чекай, тут якісь ядовиті гади тут. Квіточки дуже милі. Прям нравиться. Конечно. Конне задоволення просто. Що, по моєму голосу не чути? Ще потім каже, що я мазохіст. На кладбище, ну я на кладбищі. Ой, я бачу, там треба піти ще раз вбити. О, тут я. Ой, тут якісь сраки, а ти гуль. Ай, як вкусненько. Ай, як вкусненько. Так, гулю я голову відрубав. Де ця квітка кончила? Ай, класно. Арта віддихає збоку.
Ой, так далеко. How long you gonna make me wait? На добраніч. І тобі, сорочки. Так, F5. Regis. Couldn't have picked some. Other place to meet. Time to end this. Є. Wars. Vittles. Not bad. А, ну да. Ну, і що ти мені ще розкажеш, конечно. Ой, бачите.
Непогано тут так ресурсиків. An illusion. Interesting. О, але то ж на 41-й левак, меч, ніфіга собі, урон. Серебряний меч 15. Залишив його. Ще до такого левела докачаюся. До 41-го. Agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind. But we did not meet so I could prove how very original I am. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the ring seemed the odd one out. Abruxa had taken an interest in it. It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here. Guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely. And the reason why I in turn gave it to Detlef. To remind him of the ideals my old friend championed. Can't you just summon Detlef? You're both hired vampires, there's gotta be a way. If I'm to be entirely candid, there is indeed one. But believe me, we will be better off never availing ourselves of it. It is a last resort. Absolutely. Last resort? The hell? Why? There is a being who can summon Detlef. Possesses the authority, even the power, to force him to appear in a given place. But the very act of contacting this being, well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy of Kermoran, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests. It's complicated,
So, without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Dettlaff was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Dettlaff's hideout. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Dettlaff's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes, but the creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. А руку не отак і лишуть? What was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned. Him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. With all due respect to your skills, my friend. It will take them some time, nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Rarely say no to a snifter. Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. Even better. I remember your mandrake hooch. Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? Everyone's got some secret. I agree wholeheartedly. I also believe it wise at times to share one's secrets, unburden oneself to those one can trust. This your sophisticated way of asking me if I trust you? I prefer almost always to ask you directly. It seems a test of intelligence, one you just passed. Maybe you should go first. Reveal one of your secrets. After all, you vampires lead very interesting lives. Anything in particular interest you? Curious what you did after you were reborn. As I'm sure you can surmise, at first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand nor move on my own. Dettlaff bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower. What bruise, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. But what of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? Back then, yeah. But we parted again soon after. And when the Ooh. Seems I certainly missed quite a bit while I was... True enough. Got plenty of... Unable to focus your thought. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted? Dead certain. Ever vigilant, even in his sleep.
Quite vampire-like, in fact. Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the gra... Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. Так, зараз робимо, напевно, перерив. Я піду собі чайник поставлю на чай. Impossible. My brethren hunted down Піду every візьму last щось spotted white before I перекусити was і born. продовжимо. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Know anything else about this? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. Come on, search. I believe it had a relation to hunger, or perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something. Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse in one place. That a coincidence, or are they related? Ah, professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the whites' saliva. Nothing beyond that. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find them in abandoned human homes. They inhabit remote wildernesses, old abandoned cemeteries. What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might have made a mistake. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate. It's covered in spoons. Spoons? Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder. Or the spoons are somehow related to the curse. Let's do this. Start making your decoction while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Do you imagine the white will simply sell you some? Worst case scenario, I'll bring you its salivary glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. I shall start by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. Так, а я можу до нього туди вернутися? О, непогано. Так, робимо пару хвилин перериву. Пірірів. О.
Так, я тут. Що там, все нормально? Все нормально. Я відходив чай робити. А що, щось було? Стрім перервався чи що? Так, йдемо тоді зайдемо сюди в містечко. Та в мене ні, в мене тут все спокійно. A high and mighty northerner dog diddle dangle. Hey, Edgar. Are the rumors true? Welcome to my hut. Exaggerated. Oh, forgive my asking about thy family in Edam. See, so I. Show me what you said. З баблом туго. Should be going. For certain, let's not venture close. I liked you from the start. Every witcher I've known. Pick and choose while I be in. Welcome. Mind if I glance? Ну, я ті банки. Поки в мене стільки грошей нема. Я бідненький. Mind showing? Gwent, interested in a rounder? Карти потрохи збираються. Можна Нільфгардом попробувати зіграти.
Ай, мені не треба було цю карту ставити. Ті карти собі набираю. Карту Відьмака. Тако зробимо. Чисто золотими картами мене давить. Офігеть. Просто взяв мене казнив. Прикол. Myself, I like Count Monier's idea. Fool. Who needs a new faction? Cursed be he that keepeth back his sword from blood.
guests. Never a good omen. Strange. I get a sense that the spoons are beating out some kind of rhythm, a message, trying to tell me something. Срань. Полюбе буде якась срань. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. What a pigsty. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. She was changing into a monster. Recorded it in her diary. Poignant. Spoon's incredible. The craftsmanship. Must have graced a rich man's table. Smashed mirror. As if someone couldn't stand to look at themselves. The monster. Turtle's opera, maybe? No spoon you have shall say to you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Вже багато ложок. Spoon, pretty ordinary. Maybe a little old. Spoon key. Sophisticated crafting. Tag bears a description. White's a true collector. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It'd make sense. Woman's name scratched into this wooden spoon. Romantic. Right arm bit right off. Teeth all knocked out. Somebody tried to force feed him. Broken neck. Indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. No claw or fang marks. Probably choked to death. Actually does seem like a White's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy. Table's set. White who lives here is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse. And it's been trying desperately to lift it. Small, pretty ordinary. Maybe a little old.
threat. Gotta catch it. Seems I'll have to kill the white in its own junkie. Охереть. Скільки там тих ложок? Seems I'll have to kill the white in its own junkie. Ауч. В сенсі. Ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, я поняв, як його вбивати. Він має і до вогня цей бобо, і до льоду бобо.
Почнемо з льодових гранат спочатку. Нанесемо максимально здоров'я. Блін, не то випив. Тут вообще атака не пройшла. Найс. Плюнув так плюнув. Ай. Так, огняні. Потім п'ємо це. Я вогонь йому, я щось знімаю. Потім це попробуємо, але треба тоді випити це. Клас. Я просто не встиг увернутися. Ліпчик вен використовувати.
Ну, як зажимає, це вже все. Можна ще буде його попробувати отак. Як це буде працювати. Два рази кинув бомбу і на нього не спрацювало? Три рази? Ага. Клас. Короче, ні одна бомба не спрацювала. Ну і знов не поспрацювало, ти серйозно?
Коротше, є сенс бити з кулака, коли заморожуєш. Навіть цього босіка. Тепер не спрацювало, ну то піздець. Чому ти знов витягнув меч? Ну, то є ця відьма. Коротше, блок теж не працює. Треба сенсу ставити блок.
Ну і все. Зробимо.
Капець. Це дуже жорстоко. Дуже погано. Ліпше віддатися йому і переіграти. Щоб не тратити час. Хреново. Все.
заморозився. Давай, чувак, вбивай мене. Я тікати не буду. Треба аркан на нього попробувати, якщо не пробував. Я заморозився. Короче, тільки на половині карти треба було. Як мінімум мало знімає. Гніл йому навіть більше знімає. Мені отак його треба добивати. Щас. Ща ми його вб'ємо. Щас. That stench. Чому він? Чортова херня. Пів хп, і пів хп йому мають зняти другу медумара. Давай бувай. В суті, за 4... Як мають? За 4 гранати його вбити. Він знову сховався. Чорт ти волохатий.
Як я його маю вбити, якщо йому по 0 урону наношу? Що за прикол?
Нічого не поняв. Йому все хп зніс. Щось ніхрена не розумію. Він не вмирає, типу в нього все хп закінчилось. Але він не вмирає. Я нічого не поняв. Чому він не вмирає? Я йому по 0 урона наношу. Просто не розумію, в чому тоді прикол.
типу, якийсь глюк, чи... Я не розумію. Ноль. Не добивай мене. Ой, де очко? Hasn't had time to make the brew. Just foul, muddy water now. Будемо на другий раз розбиратися з цим квестом. Я ще в студію попасти не можу. Всім дякую, хто був, всім дякую, хто забігав, всім дякую за підтримку, всім хорошого настрою, приємного вечора і всім на добраніч і до побачення і до нових зустрічей.